Президент Сирії Башар Асад прийняв план перемир'я в його країні, погоджений напередодні з США і Росією. Як йдеться в повідомленні сирійського МЗС, влада вважатиме перемир'я порушеним, якщо опозиція використає його, щоб зміцнити позиції. Представники опозиції обіцяють припинити вогонь, якщо урядові війська знімуть облогу, припинять убивати цивільних, звільнять полонених та не перешкоджатимуть вести гуманітарну допомогу. План перемир'я в Сирії має набрати чинності цієї суботи, 27 лютого. Під його дію не підпадають терористичні організації, зокрема Ісламська держава. Останніми днями Росія направила свого спеціального представника до Сирії, щоб поговорити з режимом Асада і переконатися, що він згоден рухатися вперед у дипломатичному процесі і вирішувати гуманітарні питання.